Вітіскоп. Коли команда не тільки сильна, а є дуже яскраві особистості, їй потрібні перемоги. Бо тоді історія виходить якоюсь незавершеною. Світовий футбол пам'ятає дуже мало випадків, коли створювалася легенда навколо команди, що програла. З великим рахунком це Нідерланди, чемпіонат світу 74-го року, і збірна Угорщини 54-й рік. А так, чомусь більше пам'ятають саме чемпіонів і переможців. Я вважаю, що ця команда не тільки тому, що вони дуже багато коштують, а тому, що коли набирають швидкість Ді Марія, Бейл і Кріштіану, то ну, це не люди. Це страшніше. Це ось стадо бізонів біжить. Це якась тваринна динаміка, сила неймовірна. До цього додана ще й техніка. Тому я вважаю, що для того, щоб цей проєкт продовжувався, щоб з цим проєктом надалі працював саме Анчелотті, він показав, що він знайшов нові цікаві рішення. Для того потрібно, щоб команда виграла. Бо Реал же він живе за такими специфічними законами, що начебто добре і прогрес є по грі, але ні, потрібно тільки вигравати, потрібно тільки королівським клубом бути. Ну, пихаті вони трошки, не самі футболісти, а керівництво. Вони божеволюють від того статусу, вони корона у них насправді на голові дуже велика. І ця корона, роблять її такі, як Перес і ті ж уболівальники, а носити цю вагу величезно доводиться таким людям, як той же Карлето Анчелотті. Мені йому його трошки і шкода. Ну, врешті-решт, він ж не Жозе Моріньо. Вітіскоп. Спортивне відео.